Дорогенькі мої, всім привіт! Знімаю свою кімнату. Ось так. Тут гарний душ такий. Тут у нас можна щось попрасувати, якщо треба на конференцію. Ось так. Телевізор є і гарне ліжко також. Ось. Можна попрацювати, якщо треба. І саме красиве, чарівне. Ось такий вигляд з вікна. Ось так я обов'язково піду прогулятися туди. Також ще знімлю відео ближче там на площадці самій. Правда, супер.